Добрий день. Пункт невідкладної допомоги при поліклініці. Я вас слухаю. Медична сестра пункту невідкладної допомоги приймає черговий виклик. За добу їх може бути до 20. Цей підрозділ відкрили 1 лютого, аби більш оперативно реагувати на скарги пацієнтів. Працює пункт цілодобово. Звернутися можна або на 103. Якщо ви звертаєтесь на 103, то цей виклик розподіляється. Якщо екстрений виклик, виїжджає екстрена медична допомога. Якщо просто невідкладний стан, його передають на нас і виїжджає наша бригада. Але ж можна і зв'язатися напряму, є в нас номер мобільного телефону, і напряму можна зв'язатися із нами. У пункті працює 6 медичних працівників. Це ургентний лікар, фельдшери та медсестри. Дістатись до пацієнтів швидко – завдання водіїв. Їх в підрозділі четверо. Виїжджаємо на гіпертонічні кризи, це підвищення артеріального тиску у хворого. Виїжджаємо на підвищення температури тіла до високих цифр, на ниркові коліки, на різноманітні алергічні реакції, на загострення хронічних хвороб. А також наші медичні працівники надають медичну допомогу в телефонному режимі. В середньому на виклик медики доїжджають за 15 хвилин. Мають з собою широкий спектр препаратів, щоб надати будь-яку допомогу. Антиаритмічні препарати, знеболюючі, антигіпертензивні препарати. Ну, всі, які препарати необхідні для надання невідкладної допомоги. Підсилюють свою роботу медики комунікацією з колегами з медицини катастроф. Зв'язок мають постійний, тому консультацію можуть отримати оперативно. Був випадок, який ми приїхали як на невідкладну допомогу, але зрозуміли, там по скаргам хворого зрозуміли, що це виклик екстреної допомоги. Тому при таких випадках ми направляємо ці виклики на екстрену, на 103. Роботу пункту і його важливість вже встигли оцінити пацієнти. Днями мені стало погано, у мене піднявся тиск, я позвонила на екстрену допомогу на 103. Мене вислухали, порекомендували обратитися на невідкладну допомогу, надали номер телефону, я обратилася, мені оказали допомогу, за що я їм дуже вдячна. Аби отримати невідкладну допомогу жителям Олександрійської громади, достатньо звернутися безпосередньо до пункту, що працює при міському центрі ПМСД, або зателефонувати за номером, що бачите на екрані. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.